Вітаю вас у Житомирі 26 січня. В ефірі СК1 випуск новин. Отже, коротко про головне. Чи встигають школярі за швидкістю навчальної програми після виходу з карантину, дізнавались наші журналісти. Постійні скарги на перевізників, на умови перевезення, халатність водіїв – постійна тема для житомирян. Тепер про це розмовляють і вода. Чиновник Житомирської облдержадміністрації вимагав від підприємців хабарі. Прикрий інцидент днями стався у Новоград-Волинському. Невідомі облили чорною фарбою портрети Героїв Небесної Сотні та загиблих учасників АТО. Про ці та інші новини далі. Пропущені години, які випадають з навчального плану через карантин, варто надолужувати. Чи встигають школярі за швидкістю навчальної програми після виходу з карантину, дізнавалась Ніна Корецька. Нещодавно школярі вийшли з карантину на навчання. Це призупинення навчального процесу було досить тривалим, тому ми вирішили дізнатись, чи не доводиться зараз дітям поспішати, аби надолужити пропущені години. У управлінні освіти і науки Житомирської облдержадміністрації нас запевнили, що програму складають таким чином, аби не перенавантажувати учнів. Ми його намагаємо так тему більш приблизити до іншої теми, яка є співзвучна. Тому я думаю, що нарікань тут з боку батьків, особливо дітей, бо ми все ж таки працюємо на дітей, не має бути. Чи так це насправді, ми вирішили перевірити на прикладі загальноосвітньої школи номер 8. Спочатку дізнались думку самих учнів. Два тижні у нас був карантин. Мені, якби, в принципі, не тяжко, тому що я ходжу до репетиторів. Де, в принципі, можна було спокійно вдома там почитати, що вам треба було. З української мови нам теж наперед задали, там можна було теж подивитися параграфи, так що там, в принципі, не тяжко. Зараз задають багато домашніх завдань, більше, ніж до карантину, щоб надолужити встигнути. Чуть-чуть буквально додавали, а так, в принципі, так, як раніше. Нам задавали домашні завдання в онлайні, і ми робили під час канікул. І домашки нам, як буває, зазвичай нам не так вже й багато задають, все встигаю спокійно зробити там за часок півтора. А якщо і задають там декілька параграфів прочитати, чи якийсь один великий, а що робити? Треба сісти, прочитати, а потім все розказати на 12 балів і отримати хорошу оцінку. Після карантину тобі багато задавали завдань? Більше, ніж до карантину? Так собі. Більше? А? Нормально. Діти особливої різниці у навантаженні інформацією після двотижневої перерви не помітили. Керівництво школи також запевняє, що працює над цим. Так само контролюється домашнє завдання учнів, щоб воно не включало в себе великий обсяг матеріалу. Щоб це було все в силах для дітей. Тематично ми дивилися, хто як ущільнює, щоб не було перевантаження, тому що ми розуміємо, кожен вчитель вважає головним свій предмет, розумієте, але ми слідкуємо. Думка школярів про вихід із карантину цьогоріч дещо краща, аніж минулорічна. Там його не дуже задавали, я вам скажу, що в прошлому році було більше, звісно. Ні, не було важко. Я навчаюся так, непогано, то мені було не дуже важко. Задавали і важче завдання в прошлому році. Думка батьків про навчальний процес після цьогорічних зимових канікул та карантину також позитивна. Так, звичайно, наші дітки встигають, вони гарно і плідно працюють і, звичайно, засвоюють гарно матеріал. Тому в нас ніяких не виникло проблем після виходу з карантину, щоб дітки приступили до навчання. Чи більше стало задавати домашніх завдань? Ні, нормально ставати. Все нормально. А на карантині як готувались? Були якісь домашні завдання? Да. Нам давали наперед завдання, щоб ми займалися вдома. Дякую. Як в якому класі? Першим. Я не знаю, як в яких класах моїй дитині пощастило домашніх завдань на канікули не задавали взагалі. Тобто дитина в 11 класі мала можливість повноцінно відпочивати і готуватися до того ж самого ЗНО, що я говорила. Мені здається, що трошки більше, трошки, от, небагато. Трошки більше. От. Може те, що програма пішла більш усилена, так як движення йде вперед. Як встигає сидить там, щось учить, я дивлюсь, щоб дурня не валяв. А не хоче, перший клас, не хоче вчитися. Діти опрацьовували матеріал вдома та мали змогу отримати консультацію вчителів. І не припиняли працювати позашкільні навчальні заклади, заклади в області, їх 68. І такі навчальні заклади були, в яких була зовсім не критична ситуація, тому вони і працювали. Тобто воно не було таким масовим.
Це був не карантин, це було призупинення навчально-виховного процесу. Тому, якщо карантин, дітям заборонено відвідувати школи, так само, як і інші місця масових таких зустрічей, а під час призупинення навчання діти можуть відвідувати школу. Зокрема, учні 11 класів, яким потрібно готуватися до ЗНО, вони приходили на консультації. І консультації так само проводилися і для інших учнів, скажімо, вчителі з математики проводили регулярно, для тих груп учнів, які потребували трошечки підтягнути свої знання. Отже, цього року карантин був неповноцінним. Діти мали змогу відвідувати школу, отримувати консультацію із незрозумілих їм питань і предметів, але більшість інформації намагались опанувати самостійно. Чи ефективною є така система, покажуть підсумкові іспити цього року. Ніна Корецька, Сергій Липко, Олександр Голобородько, телеканал СК1. Постійні скарги на перевізників, на умови перевезення, халатність водіїв – постійна тема для житомирян. Тепер про це розмовляють і вода, де зібрались чиновники і перевізники. Розмовляли про правила перевезення та були поставлені умови для перевізників. Покращити умови перевезення впродовж місяця, працювати над культурою водіїв та інше. Якщо вимоги не будуть виконані, то договори розірвуть. А щодо трагічного випадку з пасажиром, який випав з маршрутки і загинув, розірвати договір. Тому що у нас як не перестрілки, то люди випадають з маршруток, да. Тепер випадають уже так, що з літальним ісходом. Ці машини, сідушки, все інше – це ваша безвідповідальність. Ви просто безвідповідально ставитеся, я не кажу, що всі, але більша частина вас безвідповідально ставитеся до тої справи, яку ви робите. Я можу одне лише сказати, да? Що стосується 110-го маршруту, я так розумію, да? Там ті договори і все інше, і та транспортна пригода, я вам, Роман Анатолійович, даю 3 дні з перевізником розірвати договір. Ніхто не поможе вам, ніхто. Тому, будь ласка, я даю місяць виправити ситуацію ось тими сідушками, з тими машинами. Я вважаю, сьогодні пофарбувати, купити банку фарби або пошити чехла на ту сідушку – це не є проблема. В Олевську представили нового керівника райдержадміністрації. Ним став Дмитро Лазаренко. Чиновники одразу поставили новому керівнику численні завдання, головне з яких – наведення ладу у районі, у сфері безпеки та видобутку бурштину. Олександр Рубен розкаже деталі. Я щиро вітаю Дмитра Олексійовича. Чесно скажу, не заздрю, тому що дійсно він очолив район на сьогодні в такий непростий час для району. Представили нового керівника Олевської райдержадміністрації, очільники області та народні обранці. І одразу поставили численні завдання – боротьба із нелегальними копачами та кримінальні розбірки. Причина їх перебування в Олевській тіньовий бізнес, нелегальний видобуток. Кришування, збірництво, яке вони взяли під свій контроль. Просили створити місцеву дружину, поставити в Олевську відеокамери, визнати район зоною збройної агресії, вести додаткові сили поліції та врешті легалізувати видобування бурштину. Таке право можуть мати новостворені підприємства, невеликі. Це можуть бути комунальні, можуть бути приватні, які отримують, саме головне, спрощену процедуру отримання дозволів. Нардеп пообіцяв пікетувати трибуну Верховної Ради. Але поки влада вирішує, хто і як буде копати бурштин, олевчани лише оговтуються після стрілянини. Ось саме на цьому місці відбулася стрілянина в Олевську. А зараз ми запитаємо у місцевих жителів, чи відчувають вони себе захищеними. Ну як, не зовсім, хлопці, які ж захищені. Було таке мілочовка, ви знаєте, як скрізь по Україні, ну щоб така вогнепальна стрілянина із жертвами. Такого раніше не було. Мене це не стосується, це бандити і тих, хто займається янтарами. Ну майже. А що мені боятися? Я військовий в запасі, мені боятися нема чого. Чувствується, що це Олевськ вже захищає і дякувати нашій поліції. Боюся вечором вийти вже. Ми жили тихим життям своїм. І дуже приємно, що на Україні такий город, як Олевськ. Але зараз напружена обстановка. Ну, взагалі-то дуже-дуже приємно, що міліція приїхала, особливо Національна гвардія. І тим більше, що зараз спокійніше. Більш-менш напруга стабілізувалася. А новий голова райдержадміністрації вже має вирішувати важливі питання бурштинових війн. Виключно неупереджене. Розслідування в законних рамках і ніяк інакше.
Поки це все розмови. Стрілянина в черговий раз привернула увагу суспільства до цієї проблеми. Силовики ввели в місто додаткові сили. Чиновники звітують, що все під контролем, а журналісти фіксують жахливі наслідки варварського знищення природи. Олександр Рубан, Ілля Кот, телеканал СК1. Чиновник Житомирської облдержадміністрації вимагав від підприємців хабарі, а правоохоронцям вдалося затримати його на гарячому. Про хабарника та його затримання – наступний сюжет. Вчора на хабарі, з того повідомлення прокуратури, яке я мав вчора на вечір, сьогодні зранку його підтвердили, був затриманий начальник управління екології Вицешук Вадим Валерійович. 14 грудня написав заяву на звільнення. І завтра буде підписаний проєкт розпорядження про звільнення Вицешука Вадима Валерійовича за згодою сторін. Прокуратура встановила, що посадовець вимагав від приватних підприємців у сфері переробки лісосировини 2500 доларів США. На даний час слідчим відділом розслідується кримінальне провадження за підозрою керівника одного з управлінь облдержадміністрації нашої, який вимагав та одержав неправомірну вигоду від приватних підприємців в сумі 2,5 тисячі доларів США. Слідство триває і встановлюються всі обставини. На момент затримання чиновник перебував у відпустці. Початок кримінального провадження за фактом вимагання та отримання неправомірної вигоди. Олександр Рубан, Ілля Кот, телеканал СК1. У Бердичеві цьогоріч вперше впровадили бюджет громадської участі, головна ідея якого – дозволити містянам розпоряджатися бюджетними грішми. Працює це так. Бердичевляни подають проекти ідеї благоустрою, далі на загальноміському голосуванні обирають, які саме варто профінансувати з міської казни. Загалом на це виділено 600 тисяч гривень. Кошторис кожного проекту не перевищуватиме 100 тисяч. Далі – спецрепортаж наших бердичівських журналістів. Колодязь бажань для закоханих замість закинутого сміттям струмка. У проєкті Дем'ян Червінський хоче облаштувати у Бердичеві романтичну зону відпочинку. Для цього треба почистити вже існуюче джерело, провести до нього освітлення і обов'язково встановити велике серце. На цьому можна і зекономити, якщо витисати його з вождя, переконує чоловік. У нас є чудова каменюка, це Володимир Ілліч Ленін стояв, то з нього, щоб витисати серце і покласти біля цього струмка, оздобити. Маю надію, що будуть молодята приїжджати туди, до того серця, випивати по келиху води нашої. Автори іншого проекту також хочуть кохання і відпочинку. Мешканці 4 ОСББ прагнуть відновити колишню зону відпочинку і назвати її алеєю закоханих. Тут має бути тротуарна плитка, це встелена, потім лавочки кругами. В середині круга буде рости дерево. З деревами ми ще не приділилися окончательно. Ну, в будь-якому випадку це буде якесь гарне декоративне дерево. От, фонарі і мусорні бачки. Люди готові долучитися до оформлення благоустрою алеї. Радіють в міській раді. Мешканці цього мікрорайону готові долучитися фінансово також до цього проєкту. У інших проєктах бердичівляни пропонують облаштувати велопарковки, майданчик для вигулу собак, пляж, пішохідні переходи, а дерева обладнати сонячними батареями. Які ідеї втілять у життя бюджетним коштом, вирішить загальноміське голосування. Зараз переговори з фондами, щоб облаштувати електронне голосування. Є зацікавленість громадян, тому що провести це електронне голосування. Ну, також, я думаю, що в міській раді буде розташований бюлетні. Ми також їх готуємо для голосування якраз паперовому варіанті. Голосування за проекти відбудеться навесні. Жителі Бердичева оберуть не менше 6 проектів. Цілити їх обіцяють до кінця року. Юлія Сінельнікова, Віталій Сінельніков. Для телеканалу СК1 з Бердичева. Прикрий інцидент днями стався у Новоград-Волинському. Невідомі облили чорною фарбою портрети героїв Небесної Сотні та загиблих учасників АТО. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Юлія Климчук далі. Невідомі особи у Новограді-Волинському вчинили наругу над портретами героїв Небесної Сотні та загиблих учасників АТО. У центрі міста чорною фарбою облито декілька інформаційних стендів та меморіальну дошку на честь українського діяча Євгена Коновальця. Я гарантую, і в Новоград-Волинську майбутнє місцеві сили, які таким чином виявляють свою боротьбу з правими силами міста Новоград-Волинська. Я розумію, дуже багато людей ходить, які дивляться на це все і не розуміють, що відбувається в Новоград-Волинську. В кого піднялася рука, вилить оцю фарбу на людей, які віддали життя за свободу України.
У поліції повідомили, що за даним фактом відкрито кримінальне провадження. Відкрито кримінальне провадження за статтею 296 частина 1 хуліганство, тобто грубе порушення громадського порядку. З метою я не поваги до суспільства, що супроводжується особливою зухвалістю чи винятковим цинізмом. По даному кримінальному провадженню проводяться слідчі дії та оперативно-розшукові заходи з метою встановлення осіб, які скоїли цей злочин. У гарнізонному містечку, де у кожній сім'ї є рідні чи друзі, які беруть участь в АТО на сході України, цей інцидент суттєво сколихнув громадську думку. Городяни назвали подію проявом сепаратизму та очікують на швидку реакцію з боку правоохоронців. Хуліганство це чи метод боротьби з патріотичними силами, зараз з'ясовує поліція. Винним загрожує згідно кримінального кодексу по частині першої штраф від 500 до 1000 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Арешт або арешт на срок до 6 місяців, або обмеження волі на срок до 5 років. Що якщо вони думають, що це метод боротьби на нас вплине, то я їм з одного боку навіть хочу за це подякувати. Тому що якщо ми маємо сьогодні один банер в місті, ми будемо мати їх два. Ті банери, що вони залили, ми їх збільшимо теж в кількості. Скільки вони будуть на нас нажимати, тим більше ми будемо працювати. Вони просто нас заохочують. Це не метод боротьби з правими силами. Юлія Климчук, Віталій Пташник для телеканалу СК1 з Новограда-Волинського. В Олевську відкрили новий корпус ліцею. Раніше діти навчалися в приміщенні дошкільного закладу, непридатних для освітнього процесу. Відкриття корпусу для 120 учнів молодших класів є ще й взірцем децентралізації. Принаймні, так запевняє влада. Деталі у сюжеті Олександра Рубана. 120 учнів молодших класів Олевської гімназії навчатимуться у новому добудованому корпусі. Тепер учні перших, четвертих класів будуть навчатися в нових аудиторіях нового корпусу. Про умови навчання розповідає мама першокласника і соціальний педагог школи. Дітям не було де навіть пройтися по коридору. Дуже вузькі коридори. Ми навчаємося в приміщенні дитячого садочка, і там дуже маленькі коридори, і дітям дуже важко було там знаходитися. Класи не прилаштовані для того, щоб навчатися. Син Оксана вже з нетерпінням чекає переходу в другий клас. Перші класи залишаться при садочку, будуть навчатися, а другі, четверті класи будуть навчатися в цьому новому, світлому, гарному приміщенні. До цього моменту діти навчалися в приміщенні дошкільного закладу, а тепер будуть вчитися в новій двоповерховій будівлі. Будівництво фінансувалося Державним фондом регіонального розвитку. 10% всієї суми фінансувала місцева громада. Олевська гімназія є одною з найкращих в області. Це якраз повністю нова прибудова до тої гімназії, яку ви бачите. Витрачено було по 5,8 мільйона гривень. Секретом, як завдяки активності громади можна побудувати такий корпус у власному місті, ділиться з усіма пан Ширма. Мені повинна держава прийти щось зробити. Ну, ми всі розуміємо, що цей принцип він вже має відійти в історію, і маємо розуміти, от громада має сьогодні певний ресурс. Вони говорять, приходять до влади виконавчої, до самоврядної, кажуть, у нас є от такі гроші. Але їх не вистачає на те, щоб реалізувати такий проект. Вони запрошують тоді, іде держава на зустріч, іде обласний бюджет. Будівництво корпусу гімназії в Олевську є взірцем децентралізації та активності громади. Але чи зможуть так удосконалюватися всі школи регіону, покаже лише час. Олександр Рубан, Ілля Кот, телеканал СК1. На вулиці Леха Качинського обікрали фотостудію. Грабіжники зламали віконні грати та проникли до приміщення. Нині розпочато слідство. Деталі у сюжеті Марини Бурлі. Грабіжники працювали швидко та впевнено. За попередньою інформацією, пограбування тривало не більше 5 хвилин. Постраждала запевняє, що злочинці були на студії і переконана, що умисники знали, що брати, тому діяли швидко. Я вранці їхала на зйомку, о 11 мала бути зйомка, я приїхала в студію. Ще спочатку не зрозуміла, що сталося, уже проходячи в кожну кімнату, я розуміла, що щось не те, тому що в студії завжди прибрано, все розкидано. І перше, що я побачила, що сейф скрит, вікно відкрито, і для мене був шок. Не стало моєї техніки, нема два фотоапарата, об'єктиви, деяких деталі, синхронізатор, вспишка. Злочинці взяли негроміську техніку. Потерпіла каже, що збитків завдали на більш як 150 тисяч гривень. Ну, я розумію, що у мене дуже багато чому можна було витягнути студію, але залишився принтер, залишилася техніка, ноутбук.
MacBook, але чомусь взяли лише тільки фотоапарати. Прес-служба Нацполіції повідомила вже встановлені обставини злочину. Період часу з 17 години 25 січня по 11 годину 26 січня невідома особа, зламавши решітки на вікні, проникла в офіс та звідки викрила фототехніку. За частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України це крадіжка поєднана з проникненням у приміщення. Тривають заходи щодо встановлення осіб, причетних до крадіжки, та їх затримання. Марина Бурля, Ілля Кот, телеканал СК1. Близько 12-ї години на проспекті Незалежності загорівся автомобіль. За попередньою інформацією, причиною загоряння стала несправна проводка. Водій, побачивши, що з-під капоту йде дим, зупинив автомобіль. Через декілька хвилин машина загорілася. Пожежники викликали очевидці, які самотужки намагалися ліквідувати загоряння. Я побачив з вікна дим, поки розпакували, вибіг, подивився, горить машина, поки вже розпакували вогнегасник, то вже було трохи страшно підходити. Дівчата з кафе викликали пожежних, вони досить швидко приїхали. 24 січня під час ДТП в Rocky River, США, загинув 29-річний випускник Житомирського державного технологічного університету Артем Витегов. Про це пише один із американських сайтів. Артем загинув у фургоні в Сан-Франциско. Пасажирка, яка знаходилася з ним поруч, була доправлена до медичного центру. У соцмережі Facebook рідні пишуть, що зараз займаються організацією перевезення тіла Артема до Житомира. Краєзнавчий музей обрав переможця найкреативнішого селфі з експонатом музею. Нагадаємо, конкурс проходив 18 січня. За умовами участі в цей день відвідувачі мали можливість безкоштовно зробити селфі з будь-яким експонатом музею. 25 січня працівники музею обрали переможця. Ним став житомирянин Ярослав Варетін. У подарунок переможець отримав пізнавальну друковану продукцію музею та популярний монопод. В Міносвіті адаптують програми ЗНО для учнів з вадами зору. Після пропозиції оприлюднять на сайті Міністерства для громадського обговорення. Фахівці мають вирішити, які зміни потрібно внести, щоб зробити програми ЗНО доступними для дітей з особливими потребами. Їх не будуть спрощувати, а вилучать ті речі, з якими дитина не зможе працювати зі шрифтом Брайля. Наприклад, якщо йдеться про порівняння зображень геометричних фігур, упізнання історичних діячів, письменників, архітектурних споруд тощо. Передбачається, що внесені зміни почнуть діяти з наступного навчального року. Європейський банк виділить 35 мільйонів євро на ліквідацію львівського сміття. Зараз у Львові працюють групи консультантів від зазначеного банку та від французького посольства. Вони допомагають виробити технологію вирішення питання полігону. На реалізацію проєкту потрібно від 2 до 3 років. Відзначимо, що французькі компанії хочуть взяти участь у тендері з будівництва заводу з глибокої переробки твердих побутових відходів на Львівщині. В Італії пізно ввечері 25 січня виявили останні 2 тіла загиблих в результаті сходу сніжної лавини на готель. Про це повідомляє агентство NSAI. Таким чином були виявлені тіла всіх 29 жертв. У момент сходу лавини в готелі перебувало 40 осіб, 12 співробітників і 28 гостей, серед яких 4 дітей. Нагадаємо, в ніч на 19 січня в гірськолижному містечку Фаріндола в центральній Італії зійшла лавина, яка повністю зруйнувала готель. Ймовірно, схід лавини спровокували землетруси, які сталися в центральній Італії в той день. Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь СК1 та хай вам щастить. В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 26 січня. Муніципальний футбольний клуб «Житомир» припинив боротьбу на меморіалі Макарова. Українська біатлоністка виграла бронзу на чемпіонаті Європи. Світоліна виходить до півфіналу міксту «Australian Open». Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. МФК «Житомир» припинив свої виступи на футбольному меморіалі Макарова. Підопічні Ігоря Левицького дали бій ФК «Тернопіль». Проте долю проходу до півфіналу вирішив спортивний фарт. Далі – огляд матчу.
Слизький газон, потужний боковий вітер, чвертьфінальний матч на меморіалі Макарова у польових умовах. Так МФК Житомир бився проти першолігового ФК Тернопіль. У грі житомиряни виглядали пристойно. Більше того, забили першими. На 12-й атаку влучно завершив один з кращих бомбардирів меморіалу – Гусак. Далі – нефутбольна боротьба зі стихією і подарунок долі для Тернополя. Автогол Весельського – курйоз з розряду топ. У таймі другому стрімголов ніхто забивати не біг, проте моментів у житомирян було відверто більше. З реалізацією не пощастило. Розставити крапки над «і» мала серія післяматчевих пенальті. Поля у лотерейних квитках краще заповнили тернопільчани. 4-1. Житомир залишає меморіал Макарова. До півфіналу також крокують Музичі, Ковалівський Колос та молодіжна команда Кам'янської Сталі, яка і стала наступним суперником Тернополя. Такий футбол. Опит є опит. Чувствовался футбольний драйв, но немножко не хватало спокойствия в реализации. Віктор Журавський за матеріалами прес-служби муніципального футбольного клубу «Житомир». Біатлон. Меркушина бере бронзу у Польщі. Чемпіонат Європи стартував з індивідуальних перегонів. Меркушина одразу додала до активу українців медаль, фінішувавши третьою. Вперед Анастасія пропустила двох представниць Росії – Ірину Старих та Світлану Сліпцову. Українка Юлія Журавок – 11-та, у Яни Бондар – 14-те місце. Серед чоловіків в індивідуальних перегонах найкращий результат у Руслана Ткаленка. Він – 21-й. Australian Open – Світоліна у півфіналі міксту. У змішаному розряді Еліна виступає разом з австралійцем Гучіоне. У чвертьфіналі їхніми суперниками мав стати дует Беттані Матенсенс та Майк Брайан. Проте американці відмовились від участі, як і попередні суперники Суарес Сінякова. Відтак Світоліна та Гучіоне на папері пройшли до півфіналу. Наступний матч проти пари Спірс-Кабаль. Серед цікавинок Australian Open – фінал жіночого розряду. За титул боротимуться сестри Вільямс. Одна проти одної Вінус та Серена зіграють вдруге в історії. Олімпійського рекордсмена відібрали золоту медаль. 9-разовий чемпіон Олімпійських ігор та 10-разовий чемпіон світу з легкої атлетики Усейн Болт втратив золото 2008 року через свого партнера по збірній. Тоді Ямайку в естафеті 4 по 100 представляли Болт, Фрейтер, Блейк та Картер. Останнього упіймали на вживання допінгу. Повторний огляд проби також дав позитивний результат. Спортсмен вживав метілгексанамін. Відтак у Болта та його колег мінус одне золото. Нагадаю, Усейна було визнано найкращим спортсменом світу у 2016 році. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!